Ну, далі лайв-студія. Вже готова приступити до роботи моя колега Ольга Гвоздецька. Олю, вітаю, продовжуй. Вітаю, Олександро, дякую. Тож, невеличкий анонс, буквально за хвилин 15. У великій вечірній студії буде ефір, присвячений конфлікту у Білгород-Дністровській психлікарні. Там конфлікт триває. Після того, як було видворено буквально пацієнтів, частину пацієнтів зі стін цієї лікарні, тепер звільнили кілька десятків співробітників. Розбиратися у цьому буде Світлана Пензова. А далі до такої новини. Українці заборгували комунальникам понад 79 мільярдів гривень. Це при тому, що у березні громадяни заплатили за комуналку майже 30 мільярдів, що становить 118% від сум, нарахованих у даний період. Найбільші борги за гарячу воду та опалення. Далі йдуть борги за електрику, холодну воду та водовідведення, керування будинком і на останньому місці за вивезення сміття. Додам, за останній рік українці стали платити більше за комуналку на 25%. Відчутне зростання тарифів сталося на газ, опалення та гарячу воду, а з літа подорожчає ще і електрика. Долучаємо до розмови Андрія Городницького, директора громадської організації «Українська довіра». Андрію, вітаю вас. Вітаю. Тож, бачимо такий дисбаланс. Українці платять за комуналку навіть більше, аніж винні за конкретний місяць, але борг тим все одно досить великий. А чому виникає такий дисбаланс? У нас дисбаланс у самому керівництві взагалі держави, тому і у нас виникає дисбаланс в платіжках. Звичайно, люди по своїй, наші українці взагалі платять плюс-мінус справно, але все ж таки кожного року ми до літа отримуємо величезну кількість заборгованості, тому що дуже багато людей дійсно не може справитися з величезними платіжками. По-перше, тому що кожного року вони зростають, як мінімум 25%, ви самі що зазначили. Плюс не потрібно забувати про те, що люди не мають можливостей зараз достатньо заробити кошти. Ми ж пам'ятаємо про карантин, про величезні проблематику з заробітними платами і взагалі з працевлаштуванням. Плюс, звичайно, як я вже сказав, не сильно адекватний взагалі підхід до ситуації. Багато людей просто не будуть отримувати субсидії. Раніше, як ми пам'ятаємо, були створені певні комісії, які могли там по своєму рішенню дати чи не дати субсидії тій чи іншій людині. Зараз ці комісії з 1 травня вже скасовані. Відповідно, якщо людина має будь-яку проблематику з отриманням субсидії, наприклад, там є певна форма по заповненню, і якщо хоч один пункт не підходить, відповідно, вона автоматично відкидається і субсидії вона отримувати не буде. Ну, логічно, це також було і прогнозовано урядом, тому що вони набагато менше заклали фінансування на субсидії, тому що бюджет нас не гумовий, як говорить пан Шмигель. Плюс багато людей зараз дійсно не можуть сплатити фізично цю комуналку. Звісно, з часом, по історичних даних, люди просто сплачують там протягом літа, закривають питання аж до осені, до наступної зими, помаленьку закриваючи борги. Зараз проходить реструктуризація, вони підписують договори, там, наприклад, на даний час підписано вже більше 5000 договорів про реструктуризацію боргу. Або просто відрізають і не оплачують, і сидять, чекають, що буде далі. Насправді ситуація дуже критична, тому що ми кожен рік б'ємо рекорди, і ми знаємо буквально от недавно знову ж таки прозвучало про те, що буде знову підвищення про і електроенергії, і причому підвищення не на 10-15%, як звучить адекватно було б для людей, а буквально в 2-3 рази. Тобто це, взагалі суми просто непідйомні. Хоча вони говорять про те, що це буде протягом 2-3 років, але нічого, точніше 2 років, до 23-го року має підрости до 4 гривень, наприклад, за 1 кіловат. І ситуація не покращується. Що робити з цим? Це мало би запропонувати, наприклад, новий міністр Галушко. Плюс у нас є пан Вітренко, який НАК «Нафтогаз» очолює. Він ж обіцяв, що буде 3 гривні
у нас собівартість, і відповідно там буде плюс-мінус там якісь накинуть собі там 5% і будуть заробляти саме мінімально, і для українців буде мінімальна вартість. Скільки вони поставлять? Ну я сумніваюся, що це буде 3 гривні. В ідеалі, буквально, до речі, недавно знову ж таки збиралися, було спільне засідання по енергетиці і з президентом. І Вітренко був присутній. І наскільки мені відомо, що плюс-мінус ціна буде десь варіюватися на районі 6 гривень за кубометрію газу. Чи правда це, чи ні, ми побачимо з часом. Поки що ми бачимо, що це йде від 7, здається, 90 і пішло доверху до аж до 11, 12, 13 гривень, які оплатити, знову ж таки, майже нереально для теперішніх громадян. Адже платіжки приходять божевільні, а зарплатні, ну ми ж пам'ятаємо, що в регіонах зарплатні не такі, як в Києві, там що середня зарплата, наприклад, там 20 тисяч гривень. А зарплата в регіонах, ну реально, реальна зарплата, це десь 7-8 тисяч гривень. Хоча вони говорять, що там приблизно 13-15, ну я думаю, що навряд чи хтось погодиться з ними, і реальна зарплата там, ну максимум, це 10 тисяч гривень. В більшості набагато нижче. Оплатити комуналку, яка приходить 5 тисяч гривень, ну хто зможе? А зараз логічно говорити про те, що будуть просто приймати жорсткіші вимоги до оплати. Якщо не буде, будь ласка, забирай майно. Буде приходити виконавча служба, опломбовуватися і закривати, продавати квартиру за копійчани, віддавати за копійки своїм ж людям, там не знаю, і перепродувати, і віддавати вам остатки грошей, та які ну вже проходять певні такі експерименти. Андрію, ну, хочу уточнити. Андрію, така ситуація. Якщо ми розглядаємо середню зарплату, ну до речі, сьогодні заходила на сайт Держстату, там от просто великими такими цифрами визначено 13 тисяч з гаком, так? Це середня зарплата по Україні. Це, щоб підтвердити ваші слова, так, по регіонах, по районах регіонів вона менша, звісно ж, в містах-мільйонниках і в великих містах вона більша. Скільки для розвиненої, економічно стабільної країни у процентному співвідношенні має складати витрати на ЖКГ от щодо зарплати? Який це має бути відсоток? Знову ж таки, це все залежить від самої країни, від будь-якої, наприклад, якщо там Німеччина, це може складати і там 5-10% від загальних доходів там сім'ї. Тобто це і це ще дуже багато. Причому ж таки, тому що якщо ну тут, наприклад, в Європі прийнято вважати, що комуналка є дорогою, і там дійсно вона є дорогою. Відповідно, вони економлять, відповідно, вони роблять енергетично енергоефективними своїми будівлями. От, тобто вони над цим працюють. Так, я з цим погоджуюсь. У нас дійсно є величезна проблематика з енергоефективними будинками, з енергоефективними технологіями, тому що у нас дешевше, простіше зробити так-сяк якийсь будинок побудувати, а потім плакатися, що в мене дуже великий розхід газу або електроенергії, або взагалі опалювати електроенергію. Тобто підхід у нас дійсно ще такий радянський, але він з часом починає переходити до більш адекватного і так званого європейського. Хоча я не сильно з цим погоджуюся, чому ми маємо перебирати європейські ціни з нашими українськими зарплатами, а не перебирати якісь кращі вимоги. Тобто, якщо ми маємо атомні електростанції, де не є в багатьох країнах Європи, знову ж таки, не всі країни Європи мають атомні електростанції, і ми маємо мінімальну націнку на одному кіловаті. Причому ж таки, ми маємо друге в розмірі за сховищами, друге по розмірам сховища газу в Європі. Ми його не видобуваємо, тому що НАК «Нафтогаз», відповідно, з своїми дочірніми компаніями мали би це робити, вкладати кошти, розвивати. Але починаючи з 2016 року не видобуто ні на одного мільярда кубометрів більше, ні на одного мільйона, скажімо так, ні мільярда, ні мільйона кубометрів газу більше, а навіть менше. Навіть зробили, тобто вони пішли собі в збиток. Тобто уявляєте, наскільки нас безграмотне, непрофесійне керівництво. При цьому ж таки вони отримують десятки мільйонів зарплати. Це я говорю про колишнього керівника Коболєва і теперішнього Вітренка, відповідно. Тобто, чи доцільно такі зарплатні і також топ-менеджменту, коли вони нічого не роблять, а працюють лише на олігархів, на окремі там підгрупи і так далі, тому подібне. Тобто, в нас є дякую, Андрію, дякую вам за коментар.
Про дисбаланс будемо говорити також з іншим спікером. Це був Андрій Городницький, а директор громадської організації «Українська довіра». Будемо доєднати до нашої розмови також Юрія Звеліндовського, експерта у галузі ЖКГ. Це одесит, це людина, яка, можливо, нам відкриє якісь нюанси, які стосуються заборгованостей по нашому місту та області. Нагадаю, що заборгованість українців за комуналку складають 79 мільярдів гривень. І це при тому, що, наприклад, за квітень українці сплатили 118% загально нарахованої суми за цей період. Тобто оплачують і навіть з деяким випередженням або з поверненням минулих боргів. Маємо на зв'язку Юрія Звеліндовського. Юрій, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Добрий день. Тож, чому виникає такий дисбаланс? Українці нібито справно платять за комуналку, іноді навіть і більші суми, а борг все одно залишається і, як правило, за деякі місяці накопичується ще й більший. Ну, смотрите, сума, которая вот сейчас озвучена, там порядка 70 миллиардов гривен, она вроде, ну, значит, внушительная вот эта задолженность. Но у меня, например, как у специалиста в этой отрасли, вызывает большое недоверие данная сумма, которая обозначает задолженность по всем коммунальным услугам. То есть и за управление домами, и за поставку электроэнергии, и за поставку газа, и за поставку тепла. Она приблизительно, знаете, как средняя температура по палате. Когда мы говорим о задолженности за управление домами, там все четко, там все прозрачно. Там есть тариф, который управляющие компании назначают, определяют. Есть, или, допустим, это если дома ОСНД, там размер взноса. Люди оплачивают за квадратный метр данных услуг и понимают, за что они оплачивают. Когда речь идет о якобы задолженности за услуги электроснабжения, за услуги водоснабжения, очень большое недоверие. Почему? Откуда взялась сумма 79 миллиардов? Скорее всего, есть какие-то статистические данные, которые точно так же были наполнены и сформированы теми же сотрудниками Облэнерго, теми же сотрудниками водоканалов. То есть они берутся из якобы начислений и размера неоплаты. А откуда берутся начисления? Вот у нас по законодательству четко предусмотрено, что должны быть индивидуальные договора на услуги распределения и поставки электроэнергии. Облэнерго отказывается заключать индивидуальные договора и начисления производить по тем приборам учета, к которым есть доступ, которые установлены в квартирах. Очень большое количество домов не имеет таких индивидуальных договоров, и Облэнерго начисляют по приборам учета, которые якобы где-то находятся в трансформаторной подстанции, которым нету доступа, которые, скорее всего, и не опломбированы, и к которым уже подключены какие-то левые сторонние потребители, и Облэнерго пытается таким образом получить два раза оплату за одни и те же киловатт. Аналогичная ситуация с водоканалом, и сейчас очень большое количество споров идет с непонятными начислениями по облгазам и по горгазам. И вполне возможно, что если НКРЕ или тот же Госэнергонадзор или антимонопольный проведут проверку и сопоставят реальное количество киловатт, кубов воды, кубов газа, которые были, например, потреблены, и соотнесут их с теми, которые якобы нам монополисты начислили, то сумма вполне возможно, что будет намного ниже. И почему никто не озвучивает, какое количество жалоб на сегодняшний день в органах госвласти, в органах местного самоуправления на самоуправство данных структур, данных монополистов? Почему никто не озвучивает суммы, которые обжалуются на сегодняшний день в тех же хозяйственных судах и в тех же гражданских судах? У меня большое недоверие к этой сумме 79 миллиардов до тех пор, пока она не будет разбита четко на составляющие, четко мы не будем видеть, сколько там заложено на управление дома, на управление домами, какая задолженность за услуги водоснабжения, водоотведения, какая задолженность за услуги отопления. К этой сумме будет недоверие. Вот до тех пор, пока не будет проведена комплексная проверка соответствующими контролирующими структурами всех монополистов, деятельности всех монополистов, эту сумму нужно ставить под сомнение. Угу. Юрій, я хочу ще вам поставити одне питання. От суто, знаєте, така дорожня карта для людей, які отримали надвеликий рахунок, але розуміють, що, скоріш за все, він несправедливий, він накручений. Якщо йдеться, ну, неважливо, там, Обленерго,
про газ йдеться або про водоканал. Якими мають бути їхні дії? Сплатити чи йти наражатися на конфлікт? Однозначно ні. Во-первых, смотрите, що ще хотілося б озвучити інформацію, що навіть ті тарифи, по яким ми сьогодні платимо, хоч нам говорять, що вони не обосновані і їх будуть повищати, вони дійсно не обосновані, але вони завищені. Їх ні в якому випадку не можна повищати. Це перший момент. Второй момент. Как только люди получают, независимо, это просто бытовой потребитель или это объединение совладельцев, получают завышенный счет, его нужно необходимо обжаловать. Но обжаловать не сразу идти в суд, а писать претензию. В претензии четко должно быть изложено, что выставленный вами счет и акт предоставленных услуг, цифры, которые отражены в счете и в акте, они не соответствуют действительности, они завышены. И в обязательном порядке либо подавать непосредственно через канцелярию этих монополистов, либо отправлять ценным совложением, либо заказным с уведомлением для того, чтобы, когда возникнет ситуация и будет необходимость обжалования в суде данных незаконных действий, чтобы у человека была на руках доказательная база и подтверждение того, что он пытался досудебным образом решить эти вопросы. Это первое, куда нужно непосредственно претензии писать в данные структуры, в облэнерго, в водоканалы, в теплосети, в горгазы. Следующее, куда нужно обжаловать, несмотря на то, что демонстрируют полнейшую инфантильность такие структуры, как НКРЕКП, как госэнергонадзоры, как антимонопольные комитеты, туда тоже нужно в обязательном порядке направлять эти заявления, указывать, какие нарушения со стороны монополистов, и требовать, не просить, а требовать, чтобы данные структуры меры принимали, определенные меры к данным монополистам, чтобы осуществляли проверку, чтобы собирали комиссии. Только тогда мы сможем, как потребители, отстоять свои права и защитить свои интересы. Дякую Юрію за включення. Юрій Звеліндовський, експерт у галузі ЖКГ. Власне, надали вам корисні поради про те, як боротися з несправедливими нарахованими тарифами. І от як вказав останній спікер, насправді борг українців може бути набагато меншим. А накручують такі цифри саме монополісти, що надають нам послуги. Дякую, що були з сьомим. Ефір триває. От прямо зараз у великій студії.